Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюсь до прем'єр-міністра. І я сподіваюся, що весь уряд уважно буде слухати вимоги Радикальної партії, у тому числі і міністр фінансів Данилюк. Перше. Фракція Радикальної партії розуміє необхідність прийняття бюджету в воюючій країні. Але в тому варіанті, який поданий бюджет, ми підтримати не можемо, наша фракція, тому що висновки, роздані бюджетним комітетом, жодної нашої пропозиції не враховано. Очевидно, можливо, в уряді хтось глухуваті, ми публічно їх повторимо на всю країну. Ми вимагаємо залишити, не чіпати фермерів, не чіпати селян, і залишити в наступному році спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників. Тому що ті програми, які ви пропонуєте, 20 мільярдів у селян хочете забрати, і лише 5 вернуть, і то через корупційні схеми. Тому що ніхто із фермерів їх державної підтримки не отримає. Тому наше звертання до прем'єр-міністра – залишити в бюджеті наступного року спецрежим оподаткування для сільгоспвиробників. Наступне. Шановний пане прем'єр-міністр, державне фінансування професійно-технічної освіти. Ми вимагаємо відновлення з бюджету державного фінансування. У закладах професійно-технічної освіти навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти сільських сімей. Передача профтехосвіти на фінансування місцевого бюджету – це фактично закриття цих закладів профтехосвіти, позбавлення дітей із трудових сімей можливості отримати знання. Ми вимагаємо відновлення в бюджеті наступного року державного фінансування закладів профтехосвіти. Наступне. Наш законопроект 4998 щодо індексації пенсій пенсіонерів, яких півмільйона в Україні, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Ми вимагаємо для цієї категорії пенсіонерів встановити пенсію на рівні прожиткового мінімуму і передбачити в бюджеті наступного року індексацію цих копійчаних пенсій, щоб люди не сиділи, чекали подачок у вигляді комунальних субсидій, а щоб вони мали можливість отримувати більш-менш підходящу пенсію. Наступне. В бюджеті наступного року майже 60 мільярдів гривень передбачено на субсидії, натомість менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Ми вимагаємо від уряду передбачити кошти в державному бюджеті, щоб українським громадянам за рахунок державного бюджету встановили лічильники обліку газу, води, тепла на кожну квартиру, щоб у бюджеті були кошти на заміну котлів для мешканців села, тому що в них немає сьогодні цих можливостей. І останнє. Ми запропонували цілий ряд законопроєктів, які дадуть можливість зробити реальними доходи державного бюджету. Хочете наші голоси? Підтримайте наші вимоги. Дякую. Слово...